Друзі, ми просимо вашої уваги, будь ласка, зараз. Доброго вечора. Ми ірландсько-український дует Поломріган і Віка Ліра. Це наш другий виступ, такий великий. Перший раз ми виступали в Дубліні на фестивалі. Граємо ми ірландські і українські пісні. І зараз ми представимо українські пісні. Перша пісня «Дівчиненька Калиненька» – це моя пісня. А друга пісня «Фольклор» «Бадайся полуднути». Вся квіточка